Якщо проїхатись звивистими дорогами, що тягнуться вгору чилійськими Андами, то можна побачити численні білі плями, які вкривають вершини найбільших пагорбів. Все це провідні наземні телескопи, які розташовуються тут через надзвичайно добрі умови для астрономічних спостережень. Мабуть, найкращому на Землі місці, де варто вдивлятися у Всесвіт. Втім, десь наприкінці цього десятиліття одна з білих плям буде суттєво більшою за інших. Величезна споруда майже 22 поверхи заввишки, щовечора відчинятиме свої громіздкі двері, щоб 7 найбільших дзеркал у світі робили свою справу. Гігантський Магелланів телескоп, будівництво якого почалося у 2015 році, буде робити зображення Всесвіту у 10 разів чіткіше за космічний телескоп Габбл і навіть в 4 рази чіткіше за Джеймса Веба. Його цікава конструкція – це, по суті, 7 великих сучасних телескопів, що об'єдналися в один гігантський, і який стане одним з 3 найпотужніших телескопів, що коли-небудь будувалися. Тож до вашої уваги черговий випуск про майбутні очі астрономії, і сьогодні говоримо про гігантський Магелланів телескоп. Наразі можна сміливо вважати, що почалася нова ера у дослідженні Всесвіту, яка прийшла зі стартом роботи довгоочікуваного Джеймса Веба. Компанію йому в космосі складуть такі обсерваторії, як Ненсі Грейс Роман з величезним кутом огляду, а також Евклід Європейського космічного агентства, головною метою яких буде дослідження галактик, їхніх скупчень і еволюції Всесвіту. Чергова наша спроба осягнути такі поняття, як темна матерія і темна енергія. Однак це не означає, що наземні спостереження відходять в минуле. Хто б що не казав, можливо, все якраз навпаки. Фактично, саме на Землі зараз будуються декілька головних астрономічних обсерваторій, які дадуть абсолютно новий рівень якості оптичних і інфрачервоних спостережень. Річ у тім, що астрономи завжди прагнуть бачити якомога тьмяніші об'єкти з якомога кращою деталізацією. Але приблизно 20 років тому стало зрозуміло, що навіть 10-метрові дзеркала – це вже замало для наступного кроку в науці. Треба будувати щось більше, не просто великі телескопи, а гігантські телескопи, що збиратимуть в рази більше світла, ніж те, що ми маємо зараз. Насправді все просто. Подвоївши діаметр головного дзеркала, ви в 4 рази збільшите його площу поверхні, а отже зможете зібрати в 4 рази більше світла. Спостереження, яке займало 4 години, тепер можна провести лише за годину. І до того ж, ви побачите більше деталей завдяки більшій кутовій роздільній здатності. Це означає, що, наприклад, 2 зірки, які з нашого кута огляду знаходяться поруч, на малому телескопі будуть здаватися одним яскравим об'єктом. Але чим більший діаметр дзеркала має телескоп, тим більшу кутову роздільну здатність він має. Іншими словами, він може краще розділяти 2 об'єкти, і ви побачите 2 зірки замість однієї. Щодо часу спостережень, то він справді дуже важливий. І особливо важливий, коли мова йде про отримання спектроскопічних даних. Наприклад, для визначення хімічного складу атмосфери якоїсь екзопланети, ви повинні спостерігати за нею приблизно у 100 разів довше, ніж для прямого її зображення. Тому великі дзеркала дуже допомагають оптимізувати цей процес і витрачати на нього менше часу. Проблема лише в тому, що чим більше дзеркало ви будуєте, тим більшу масу воно матиме, а отже з більшими інженерними викликами доведеться зіштовхнутися. А ще великі дзеркала мають тенденцію згинатися під власною вагою та навіть силою вітру. Тому найбільше цілісне дзеркало, яке можна виготовити, має діаметр близько 8 метрів. Але 3 гігантські супертелескопи майбутнього, які запрацюють вже у наступному десятилітті, вирішують цю проблему. Надзвичайно великий телескоп, що також будується в Чилі, а також 30-метровий телескоп, який виросте на Гаваях, матимуть багато малих дзеркал, які працюватимуть разом як єдине ціле. Так само, як у Джеймса Веба, кожен сегмент буде окремо закріплений на конструкції з рушіями, які повинні вирівнювати кожен сегмент, утворюючи єдине дзеркало. Очікується, що така конструкція дозволить отримати діаметри головних дзеркал в межах від 30 до 40 метрів. Але ідея гігантського Магелланового телескопа, який зараз будується в чилійській обсерваторії Las Campanas, полягає в тому, що замість одного великого телескопа діаметром 8 метрів можна спробувати об'єднати 7 подібних дзеркал в межах однієї великої обсерваторії.
Разом все це виглядатиме наче квітка з одним центральним дзеркалом, що оточене 6 пелюстками. Не знаю, як ви, але я, коли вперше побачив зображення цього телескопа, не відразу зрозумів, як воно взагалі працюватиме. Хіба великі проміжки між дзеркалами не заважатимуть робити спостереження глибокого космосу? Конструктивно круглі сегменти ніяк не можуть утворювати суцільну поверхню, як, наприклад, у Джеймса Веба. Але крім цього, вони навіть не щільно розташовані один до одного, і середня відстань між сегментами складатиме близько 30 сантиметрів. Насправді, всупереч поширеній думці, на астрономічних фото ви не бачите пряме віддзеркалене зображення від головного дзеркала. Тобто це не те саме, що ви дивитесь у дзеркало у себе в ванні. Суть у тому, що дзеркала просто збирають світло і фокусують його. Кожен з 8-метрових сегментів Магелланового телескопа утворюватиме ціле зображення всього об'єкта. Але всі ці зображення накладатимуться одне на одне, щоб збільшити загальну яскравість і, звісно, покращити роздільну здатність. Для цього вторинне дзеркало насправді також складатиметься з 7 сегментів, кожен з яких відповідає за конкретний сегмент головного дзеркала. Тобто світло від одного з 8-метрових дзеркал завжди відбиватиметься до конкретного сегмента на вторинному дзеркалі. Обладнані системою адаптивної оптики, вторинні дзеркала вирівнюватимуть світловий потік і концентруватимуть його, перш ніж він дістанеться наукових інструментів. Таким чином, всі 7 великих сегментів працюватимуть як одне монолітне дзеркало діаметром трохи більше 25 метрів. Але за рахунок проміжків, таке дзеркало просто менше збирає світла, ніж якби воно було суцільним. У будь-якому разі цього цілком достатньо, щоб відкрити Всесвіт у раніше небачених деталях. Однак для того, щоб все це працювало як слід, 7 великих дзеркал мають бути правильної форми. Оптична система GMT – це григоріанський телескоп. Від більш відомих телескопів Касегрена григоріанські відрізняються тим, що мають увігнуті первинне і вторинне дзеркала. Це змушує світло рухатися таким чином, що відбиваючись від головного дзеркала, воно фокусується безпосередньо перед вторинним дзеркалом, а вже після цього воно знову фокусується в межах наукових інструментів. Така конструкція чудово підходить для чітких зображень об'єктів у широкому полі зору. Увігнуте вторинне дзеркало полегшує калібрування всіх наукових інструментів. А ще це дуже круто для роботи адаптивної оптики, яка захищатиме від турбулентності атмосфери. Але про це трошки згодом. Процес виробництва 20-тонного скляного дзеркала потрібної форми – це дуже нетривіальна технічна задача. Єдине місце, де цим займаються, знаходиться у Сполучених Штатах, в університеті Аризони. Безпосередньо під університетським стадіоном розташовується гігантська обертова піч компанії Mirror Lab, яка вже виготовила дзеркала для деяких сучасних найпотужніших телескопів у світі. Зокрема, це стосується великого бінокулярного телескопа в Аризоні, 2 Магелланових телескопів у Чилі, а також обсерваторії Вери Рубін, ще одного телескопа майбутнього, що матиме найбільшу у світі цифрову камеру. Для того, щоб виробляти високоякісні дзеркала, потрібне високоякісне скло. В Mirror Lab використовують скло O'Hara E6, яке вважається найчистішим у світі, з чудовою стійкістю до теплового розширення. Воно виготовляється в Японії у великих горщиках ручної роботи. Після розбивання таких горщиків великий моноліт скла ріжеться на менші шматки вагою від 4 до 5 кілограмів кожен, які потім відправляються до міста Тусон, штат Аризона. Там техніки вручну наповнюють велику піч шматками скла, загальна маса якого складає близько 20 тонн. Далі починається процес нагріву і обертання. Впродовж кількох тижнів піч обертається і набирає необхідну температуру – майже 1200 градусів Цельсія. Це змушує скляні блоки плавитись і набувати потрібної консистенції, схожої на мед. Власне, обертання печі – це одне з цікавих рішень, яке дає змогу дзеркалу утримувати потрібну форму. Під час обертання скло дещо витісняється з центру і піднімається трохи вгору по краях, утворюючи таким чином увігнуту параболічну форму. Це дає змогу уникнути полірування зайвих кількох тонн скла. Далі дзеркало буде дуже повільно остигати впродовж місяця-півтора, після чого воно буде готове до останнього етапу – власне, полірування. Це найтриваліший процес, який може відбуватися більше року.
Це не дивно, оскільки ідеальна увігнута форма чудово підходить лише для одного дзеркала – центрального, тобто яке розміщуватиметься посеред квітки. Але якщо решта дзеркал матимуть саме таку форму, то не працюватимуть як єдине ціле. Пелюстки квітки повинні бути дещо інакшими і вигинатися у форму схожу на картопляні чіпси. Тож відшліфувати потрібну форму вимагає багато часу і зусиль. Врешті-решт, початкове дзеркало стане на 3 тонни легшим, а внаслідок полірування поверхня очиститься до досконалості з нерівностями в межах 25 нанометрів. Коли дзеркало готове, його пакують в контейнер і відправляють у довгу подорож до Чилі. Отже, домом для одного з передових телескопів майбутнього буде місце неподалік двох його менших братів – Магеланових телескопів. Обсерваторія Лас Кампанас розташовується в південних околицях чилійської пустелі Атакама – одного з найсухіших місць на Землі. Це добре, оскільки вологе повітря поглинає світло і схильне до формування хмар. Крім того, тут досить далеко від великих міст, а отже немає проблем зі світловим забрудненням. А також тут відносно стабільний клімат, що добре для дзеркал, які можуть деформуватися через різкі перепади температур. Не дивно, що саме тут зосереджуються найкращі обсерваторії світу. І саме тут будується ще один з трьох майбутніх велетнів – надзвичайно великий телескоп Європейської південної обсерваторії. Взагалі, до 2030 року саме в Чилі буде розміщено майже 70% світової астрономічної інфраструктури. З точки зору науки, південна півкуля – досить привабливе місце для спостережень. Тутешнє небо приховує галактичний центр, а отже й найближчу надмасивну чорну діру – стрілець А з зірочкою. Крім цього, тут безпосередньо можна спостерігати найближчу до Сонця зірку – Проксиму Центавра. І, що важливо, досліджувати її планети, які є найближчими екзопланетами до Землі. Ну і, звісно, Магеланові хмари та інші карликові галактики тут доступні для спостережень. Та все ж низька вологість і велика висота над рівнем моря є ключовими перевагами чилійських Анд. Гігантський Магеланів телескоп розташовуватиметься на горі заввишки 2,5 тисячі метрів над рівнем моря. І це добре, оскільки чим вище ви розташуєте телескоп, тим меншим буде вплив атмосферної динаміки на астрономічні спостереження. Так, як це не парадоксально, але досліджувати атмосфери далеких екзопланет нам серйозно заважає власна атмосфера. Рухаючись нерівномірним потоком, повітря деформує світло від астрономічного об'єкта, перетворюючи його зображення на якусь змазану картину. Наприкінці 80-х років була розроблена технологія, яка частково нейтралізує цей ефект. Система, яка має назву адаптивна оптика, працює за рахунок тонких дзеркал, які динамічно викривляються в залежності від руху атмосфери. На гігантському Магеллановому телескопі це буде реалізовано на вторинному дзеркалі, кожен сегмент якого матиме діаметр близько метра і товщину всього 2 мм. На задній стінці кожного з сегментів розташовуватимуться 675 магнітів, які штовхатимуть або тягнутимуть свою ділянку дзеркала за допомогою електромагнітних приводів. Таким чином, поверхня зможе змінювати свою форму близько 2000 разів на секунду, вирівнюючи вхідний світловий потік. Для того, щоб моніторити зміни динаміки атмосфери, потрібна якась еталонна зірка з досить хорошою яскравістю. Але проблема в тому, що достатньо яскраві зорі, якими можна скористатися в якості еталону, покривають лише приблизно від 5 до 10% неба. Тому сучасні телескопи обходяться власними зорями. Точніше, створюють їх за допомогою лазерів, які направляються вздовж лінії спостереження. GMT матиме 6 лазерних променів, які охоплюватимуть всю ділянку неба, яку він спостерігатиме. Цікаво, що завдяки григоріанському дизайну телескопа, адаптивна оптика має змогу калібрувати вхідний потік краще, ніж у Касегрена. Це пов'язано з тим, що датчики можна розташувати безпосередньо у головному фокусі, який знаходиться перед вторинним дзеркалом. У телескопа Касегрена такої технічної можливості немає. Крім цього, нові вдосконалені алгоритми та дедалі менші електричні приводи дозволять побачити нову якість зображень, яка очікується буде кращою, ніж у Джеймса Веба. Але тут слід уточнити, що Веб має змогу бачити тип інфрачервоного випромінювання, яке неможливо побачити на Землі. Фактично, він був розроблений для спостережень надзвичайно тьмяних об'єктів, світло від яких подорожувало з часів формування перших галактик.
І жоден з наземних телескопів, сучасних чи майбутніх, не впорається з цим завданням, оскільки атмосфера занадто яскрава і непрозора для багатьох діапазонів довжин хвиль. З іншого боку, GMT це компенсує високою роздільною здатністю, яка по суті буде взагалі новим рівнем, наприклад, у пошуку екзопланет. Власне, наукові мотиви будівництва цього та інших надзвичайно великих телескопів стосуються всіх галузей астрономії, і перелічувати їх немає сенсу. Але саме дослідження планет і їхніх властивостей буде особливо важливим напрямом роботи гігантського Магелланового телескопа. Взагалі, першим і головним науковим інструментом майбутньої обсерваторії буде великий спектрограф, якого називають «великим шукачем земель». Він досліджуватиме світи, схожі за масою на нашу планету, і шукатиме біосигнатури в їхніх атмосферах. Зокрема, астрономи сподіваються знайти молекули кисню, які в атмосфері Землі накопичуються завдяки діяльності живих організмів. Втім, ідеальним біомаркером його назвати не можна, оскільки існують природні геологічні процеси, які вироблятимуть значну кількість кисню. Більше того, проблемним здається той факт, що життя на Землі процвітало впродовж мільярда років, перш ніж фотосинтез наситив атмосферу киснем. Тож анаеробні бактерії, які панували на Землі першими, цілком можуть бути мешканцями інших світів. Втім, якщо говорити саме про таке життя, яке існує на нашій планеті, то ще одна важлива сполука – метан – може бути непоганим біомаркером, якщо він буде в атмосфері разом з вуглекислим газом. Крім дослідження атмосфер, телескоп зможе бачити планети безпосередньо, оскільки обладнаний коронографом. Враховуючи його високу роздільну здатність, варто очікувати, що ми побачимо більше прямих зображень планет, які зараз є дуже рідкісними. Загалом, гігантський Магелланів телескоп матиме технічну можливість вмістити до 10 наукових інструментів, що працюватимуть у видимому діапазоні і середньому інфрачервоному. Перше своє світло він збиратиме вже на початку 2030-х, і для цього він використовуватиме лише 4 дзеркала з 7. Цього буде достатньо для початку науки, поки решта дзеркал будуть виготовлятися. А коли вони все ж таки будуть готові, астрономи отримають справді потужний інструмент, який відкриє Всесвіт у нових деталях. Друзі, якщо вам цікаво почути про інші телескопи майбутнього, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І звісно, якщо цей випуск вам сподобався, то варто натиснути під ним вподобайку. А на цьому все, зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і слава Україні! До зустрічі!